Тож продовжимо про війну, яка триває і внутрі нашої держави, і на зовнішніх фронтах. Будемо говорити з нашим експертом з військових питань, нині вже демобілізованим воїном Євгеном Шевченко. Женю, ну що сказати? От ми з Дмитром Снігирьом говорили про призначення заступник командувача сухопутними військами Петро Литвин. Я читаю такі в соцмережах, ну я б сказав, нецензурні навіть вислови емоційні. Так реагувати слід на таке призначення, на такі подібні? Ну, звісно, що в принципі нічого не змінилося, на жаль, з перемогою Революції Гідності, і режим Януковича абсолютно зберігся у повній своїй мірі. Тому не треба дивуватися таким призначенням, тому що насправді не відбулося жодних змін в будь-якій установі державній. І армія наша, на жаль, не є виключенням з цього приводу, тому що, починаючи з керівника Генерального штабу, пана Муженка, який особисто винен за Іловайську трагедію, і це вже зрозуміло усім. Там все, і Дебальцево, і Іловайське. І Дебальцево, і 32-й блокпост, і ДАП. Так. На жаль, коли, ну, наприклад, я маю можливість ознайомитися з певними документами цих справ карних, і я це роблю, і будь-кому зрозуміло, який прочитає та людина, щодо чого, висновки експертів, то зрозуміло, на кому лежить ця провина. І ця людина продовжує керувати нашою армією, і тому, ну, тому я не дивуюся абсолютно, що така одіозна фігура, як Литвин, який покинув війська в Іловайську і на гвинтокрилі прилетів, вилетів звідти. Ця людина повністю зганьбила будь-яку офіцерську честь, якої, в принципі, в неї нема, таким своїм поступком. Тому я вважаю, звісно, що така людина не має жодного ні морального, ні будь-якого іншого права займати будь-які керівні посади. В кращому, в самому кращому для неї випадку це така пенсія. В гіршому, я вважаю, що вона має сидіти в тюрмі. І це було б, ну, я знов-таки завжди підкреслюю, шановні телеглядачі, нам зараз потрібні, і на цьому навіть ті, хто нам вказують з Вашингтона, кажуть, що потрібні вже посадки, як сказав Дмитро Снігирьов. Не крові хочуть люди, а хочуть справедливості і хочуть бачити, що влада є владою. І вона дійсно прагне того, що і ми з вами, що ми не живемо ми в паралельних світах, по-моєму, нас там не розуміють те, як ми зараз живемо і чого ми прагнемо. Ну, миру, звичайно, от ви, ну не знаю, молоде покоління, коли кращі сини, нехай по одному, як це не втрати, це ж мир у нас, Мінські домовленості, кожного дня. Навіть хаотичні обстріли, ну, гинуть люди, кращі люди. До чого це веде? Кому це вигідно, в принципі? Ну, це вигідно, перш за все, Путіну і проросійській еліті українській, тому що дестабілізація в країні не дає можливості підняти нам голову ні нашій економіці, ні нашим людям. Не дає нам можливості ця дестабілізація завести інвестиції в країну, тому що, звісно, що інвестори хвилюються і досить високі ризики свого капіталу, своїх капіталовкладень в країну, в якій відбувається війна. Ну, хоча ми називаємо це АТО, але ж весь світ розуміє, що це війна з Російською Федерацією. І зрозуміли, в принципі, причини. Путін дав зрозуміти, що без питань я віддаю під ваш контроль кордон, але ви маєте внести зміни в Конституцію і надати можливість автономному існуванню цих так званих республік. З вашим фінансуванням, з вашим забезпеченням і з усіми іншими вихідними даними з цього приводу. А стосовно того, що ви сказали, що у нас безкарність, і люди, ну, це чекають посаду. Років, нічого. Да, на жаль, дійсно, це дуже такий прозорий і яскравий приклад. Сама влада дестабілізує на користь Путіна. Да, що насправді відсутнє правосуддя в країні, а всі ми знаємо, що безкарність породжує вседозволеність. І на сьогоднішній день, навіть коли вже і пані Лукаш визнали невинною,
Це просто не те, що плювок. Ну, янголятка прямо таке, ви знаєте. Да. У той самий день посадили Корбана, так. І той самий день випустили Лукаш. Це такий, знаєте, як... Це не навіть просто... не знаю, як коментувати. Це не просто... лицемірство, а це... Це просто показник, да, і... так. Ну, всім нам показали, чого ми варті. Все-таки підло все це. Да, і чого ми добилися. І навіть я навіть згадую, знаєте, що коли ми... Я... опікувався полоненими, і ну, ми в Логвіно тоді взяли 17 людей в полон. І ось мене, коли ми спілкувалися, там, в принципі, нормальні відносини, ми з ними не знущалися, нормально відносилися, і просто і вони мене запитували. Ну, тобто там був один хлопець, наприклад, з Інакіїв. І вони запитували, ну, от ми там воюємо, да, ну, там за Росію, ну, там, то вже таке. Але ти мені скажи, чого ви добилися? Ось пройшло півтори року, там, да, ваша революція, чого ви добилися? І мені не було, що йому відповісти. І це, ну, тому що ми нічого не добилися насправді, на жаль. Тому роботи ще не почати край, але, звісно, що ніхто не складає руки. Про те, що не хочеться допускати кровопролиття у Києві, тому що є дуже, дуже багато, велика кількість гарячих голів, які, на жаль, в молоді роки свої найкраще навчилися вбивати ворогів. І для нас, що ворог Шокін, який не посадив жодну людину за розстріл Небесної Сотні, не посадив жодну людину з оточення Януковича, які просто пограбували ганебним чином Україну, вивели мільярди доларів за межі України, не посадив жодного високопосадового хабарника, який навіть там, навіть якщо згадати, там Чеботар, Бочковський, якого в прямому ефірі жоден з них не посаджений. Да, тому він для нас... точно такий же ворог, як і той російський. Дестабілізація всередині країни. Так. Мало того, пан Шокін буде подавати в вищі міжнародні суди на посла Сполучених Штатів Америки колишнього, за те, що він назвав причиною, однією з причин корупції. Ну, ну я, знаєте... я боюся тільки одного, що просто у хлопців увірветься терпець, і вони почнуть їх відстрелювати. І це, в принципі, буде правильно і логічно, тому що коли влада неспроможна дотримувати законності, тоді народ має обов'язок, має обов'язок брати правосуддя у свої руки. Так. Але просто, що це ну, такі небезпечні речі. Ну, є надія, що в правовому полі все ж таки у нас зміниться, але на це потрібен час. Подивимося. Ну, от ми тут, я з Євгеном теж поділюся, ми тут вже завели таке, буде у нас в цьому році обов'язковий такий народний контроль від діла, справа і діла, і від Снігирьова, від молодіжних організацій. Люди будуть давати нам документальне свідчення того, як, де відпочивають, які статки мають наші і народні обранці, і найвищі посадові особи. І таким чином, я думаю, що всенародне, так би мовити, ну, я б сказав, гнів такий, ну, в такому от публічності, він змусить багатьох з них залишити посади. Хоча у нас надійно це не дуже, це в цивілізованих країнах так відбувається. Але все ж таки мовчати ніхто не буде. І, можливо, таким шляхом можна буде уникнути крові. Хоча я вже, ви знаєте, чесно, свого виходячи життєвого досвіду і бойового колись, я сумніваюся, коли людина дійсно на війні. Це одне життя, ти там, там правда така, гола правда. Коли приходиш, то тобі брешуть зранку до вечора, то а ще й життя яке. Ну, так, це може і не призведе всі ваші наміри до конкретних результатів, але все одно це, я теж вважаю, що це потрібно робити і збирати інформацію. Тому що чи раніше, чи пізніше справжня хунта, да, так сказати, візьме все-таки владу в свої руки і почнуться судові процеси масовані, дійсно посадки високопосадових корупціонерів. І вся ця інформація згодиться на той час, коли ми відірвемо всіх цих потвор від влади і почнемо саджати їх в тюрму. А це відбудеться 100%, це однозначно, навіть в цьому нема сумнівів. Вони самі прецеденти вже створюють. Багато. До речі, все однозначно дуже важко сприймати. От хлопці з правого сектора на Закарпатті. Начебто вони винні, але всі вони скалічені, всі вони з кульовими пораненнями.
їх судити, а виявляється, що господарі того пулу готелів – це з Донецька люди, і охоронці, і все це в принципі, сепаратистське таке коло сепаратистське. Ну от, буквально піднімають голову. Ну, я вранці спілкувався з цього приводу з деякими керівниками правого сектору, тому що є там дійсно питання. Якщо так в двох словах, то дійсно хлопці герої, військові герої, і деяким з них можна ставити пам'ятник. Один заступник начальника штабу, Дуку, так, там, ну, всі бійці. Да. Але дійсно також не можна не говорити про проблему. За рамки закону виходить. Так, про проблему. Коли хлопці повертаються з фронту, і їхнього співіснування в мирному житті, і в деяких з них дійсно зриває дах, так би мовити, да, іноді. Але це є системна проблема, і з цією проблемою потрібно працювати. І не можна просто казати, що ті хлопці ні в чому не винні. Так, дійсно, там є. Ні, тут ясно, що винні. Що, але чомусь так в один бік зіграли і казали, що вони скалічили всіх. Ну, зіграли в один бік, тому що це є абсолютно зрозуміла стратегія керівництва, вищого керівництва держави, для якої такі люди, як добровольці, такі люди, як волонтери, справжні волонтери, лідери народних симпатій, справжніх народних симпатій, а не там якихось намальованих в соцопитаннях. Для влади ці люди є першою основною загрозою, і тому йде стратегічне знищення авторитету цих прошарків або окремих людей, таких, наприклад, як, якщо казати з людей, да, це там Єгор Соболєв, Семен Семенченко, ну, наприклад, да, прошарків так, і в пресі вже так все повертається таким чином. Так, мабуть, що, Євгене, і така політика в армії тримати керованих, залежних, в генералітеті. Це ж проблема проблем. Однозначно, тому що ці люди приймають рішення. Звісно, тому що в армії ж теж величезна кількість невдоволених хлопців, які патріотів, навіть якщо вони йшли не добровольцями, а по мобілізації, але ці хлопці захищають свою батьківщину і в них зброя в руках. Тому, звісно, що керівництво має бути абсолютно контрольованим, і так само, як і величезна кількість януковських виродків працює на посадах на сьогоднішній день. І судді, і Конституційний суд, і Верховна Рада, і Конституційний суд, і також та сама ЦВК, склад якої не змінений, вже не є, вже майже рік. Це вже просто притча во язицях. Да, і тому це люди, які працюють конкретно на режим Януковича, які змінилися власники просто, і все. А інтереси, цілі, завдання там ті самі, що були в Януковичі. Да, тому, тут це проблема, про яку і невже схаменутися важко людям, які от так я розумію, що до президента інформація у викривленому виді доходить, що нам вже всім кажуть, що не можна міняти. Верховну Раду не можна склад міняти, тому що ми знов-таки Путіну зіграємо. Але пару треба буде випустити. Ви самі відчуваєте настрої фронтовиків. Відчуваємо настрої тут, всередині країни. Щось має бути. Має не стати Шокіна, має змінитися судова система і має помінятися чи Кабмін, чи Верховна Рада, якщо найближчим часом чого не буде. Так, однозначно, абсолютно можливий соціальний вибух. Єдине, що я казав, що я боюся, що це буде не третій Майдан, ніхто з платками вже стояти не буде. А враховуючи величезну кількість наявної зброї в мирній Україні, яка приїхала з зони АТО, починаючи від пістолетів і гранат, закінчуючи автоматами, кулеметами, гранатометами і навіть мінометами. Тому я просто боюся, що ситуація може вийти з-під контролю. Це єдине, що я побоююсь. А якщо, в принципі, почнеться такий точечний відстріл таких корупціонерів, я думаю, що це, в принципі, навіть може бути і на користь, тому що інші нарешті побачать, що кара існує. Страх і вона... це такий, так, ну, можливо. Це хороший лік. Я до цього не закликаю, звісно, що я просто це моя особиста думка. Але я думаю, що таке можливо, так. Ну і от дійсно зараз Верховна Рада мала працювати вже от ці дні. Багато хто на відпочинках, і ця поправка, про яку начебто її замаскували, і навіть представник більшості,
пан Луценко сказав, що винен уряд. Ну, ви знаєте, я не фанат пана Яценюка і його уряду, але в даному випадку винні ви, шановні депутати, винні в тому, що ви свою роботу не виконали і під Новий рік підсунули те, що може знівелювати і безвізовий режим. Ну, їм він не потрібен, безвізовий режим, вони спокійно до цього. Та безвізовий режим нам не бачити як своїх рух, я вважаю. Да. Це просто замануха якась там для людей, кажуть, чогось ми добилися, чогось, що який безвізовий режим, ну, для хоч, країни. Хоч яка... щось таке, начебто, як щось зроблено. Це просто казки, міф, який не має під собою жодних реальних якихось досягнень. Нам не бачити безвізового режиму, щонайменше, доки у нас йде війна. Це, ну, ніхто, жодна країна в Європі не надасть відкрити простір для країни, в якій йде війна. Це неможливо просто апріорі. І тому, ну, це просто казка, ще одна казка від Порошенка та його там поплічників для того, щоб казати, що в країні хоч щось відбувається хороше. Там десь безвізовий режим, за рік ще щось будуть розповідати. Це просто йде технологія інформаційної там певної такої роботи, щоб ці маси тримати під контролем, більш-менше уникати хвилювань і коливань великих. Ну, тобто це... Ну, Євгене, дуже багато ще наших людей там, в полоні. І от із середини, кажучи, можна було б все це поставити на нормальні рейки, домовлятися. От ви ж контактували з людьми, яких вибрали в полон. Можна, чи це штучно якось роздувається, роздмухується? Проблема тільки в тій стороні. З нашої сторони жодних проблем немає. Це ще один елемент дестабілізації і напруги в відносинах між країнами і безпосередньо відносинах всередині країни. Тому що вони на сьогоднішній день навіть не надали повного списку полонених, які знаходяться в них. Коли у нас були полонені, наприклад, ну, у нас була проблема в тому, що ми обмінювали тільки на своїх. Тобто я маю на увазі на хлопців з батальйону «Донбас», тому що на той момент, ще на лютий місяць, 7 чи 8 хлопців знаходилося тоді ще зі Іловайська. І там були певні проблеми в тому, що у нас в полоні знаходились люди не з тих підрозділів, де знаходились наші полонені. Ну, тобто там. Але навіть коли я вже вийшов на вище керівництво так званої ДНР і людей, які безпосередньо там відповідають за питання обміну полонених, і коли ми сказали, що ну, ось конкретно одна людина полонена наш, і от конкретно давайте один на один поміняємо, побачимо, як нас піде. І мені сказали, що ви знаєте, а ваш не хоче обміну. Він вирішив, він сам родом з Донецька, позивний Сем його. Каже, він вирішив лишитися в Донецьку, тому обміну не буде. З цього приводу, що він не хоче. І я розумію, що це неможливо апріорі. І потім вже ми його обміняли. Але, тобто такі штучні якісь перепони, такі. Що ніби там ми не при чому, то ми не можемо, то він не хоче, то, але, ну, а насправді вони просто тримають таку позицію, і це позиція керівництва Москви безпосередньо, тому що вона керує всіма процесами. Ну і от торкнулися цієї теми. Ви знайомитесь з документами, дійсно, до яких, можливо, у багатьох ще доступу немає. Це не можуть забути сім'ї тих, хто загинув, ніколи не забудуть. Це не забудуть і друзі, і люди нормальні не забудуть, і Лавайс, Дебальцево, Донецький аеропорт. Дійсно, в цих матеріалах чітко вже ясно провина вищого командування. Так. Що військовий же прокурор є, пан Матіос, хоч щось, крім того, що справ проти рядових або там офіцерів нижчої ланки? Нічого. Так само, як позиція Шокіна. Тобто, ніби там ми проносимо гасла, там, що ми боремося з корупцією, ми там працюємо, реформи, там ще щось, одне, інше, п'яте, десяте. На будь-яких корупційних діяннях, я також проводив власне розслідування і направляли на Генеральну прокуратуру. Максимум, кого ловили, це там керівники там, баз забезпечення. Ну, там, так. Ну, тобто, я рівень скажу, такий, що майор-підполковник – це так, максимум. Так, максимум, це максимум. Вище керівництво, що у нас в гвардії, наприклад, є там конкретні прізвища, там М'ясніков, Баштовий, які конкретно керують цими процесами.
І про що просто можна казати, я вам скажу приклад, ви зрозумієте. Ну, нема про що навіть розмовляти. Є такий полковник Святослав, яке прізвище вже, забувся. Ну, його і забудуть. З Нацгвардії вилетело прізвище. Його 19 січня минулого року взяли на взятці СБУ 250 тисяч гривень. Його пов'язали, це є в інтернеті. Порошенко у цей день написав, ось вам приклад боротьби з корупцією, там він получить срок, там щось таке. За... Його відсторонили від виконання службових зобов'язань, але суддя приймає рішення дати умовний срок. Що, в принципі, є неможливим за таких умов. Війна. І... Але це навіть не саме найгірше. Найгірше те, що його не звільнили з лав Нацгвардії, щоб ви розуміли. Я був там кілька, там, ну, на тому тижні був в Нацгвардії, в штабі Нацгвардії, і підходив до його кабінету. Висить його табличка. Він працює. Він працює, так. Да. Я навіть зараз вам скажу прізвище, щоб вже точно... Щоб знали і телеглядачі. Да. І... Тобто, уявіть собі таке, що людину взяли на взятці, його осудили, він отримав умовний строк, але він продовжує працювати. Такий необхідний там він. Да, це значить, просто... схеми знає прекрасно. Це просто ганебність. Зараз вам скажу. Манжура. От. Полковник Манжура. Ну, тому, за що можна казати, за яке правосуддя, за якого Матіуса, це все просто клоунада для українців і не більше, на жаль. Зате от хтось з рядових бійців чи офіцерів за порушення дисципліни потрапляють, і я тут показово влаштовую такі. Так, і скільки добровольців сидить. От і добровольці. Добровольці – це болюче для влади, бояться. Так, і навіть той, той же Корбан, який ти, ніхто, ну, ти, наприклад, теж, да, знаєте, ніхто не каже, що людина свята. Але йому пред'являють звинувачення, там одне з звинувачень, що він там начебто похищення, да, так, так, людини. Там. Так я вважаю, що ту людину треба було знищити. Його не треба було вивозити. Його закопати, знищити, розстріляти, тому що це його ворог України, це є сепаратист. Який, і такі сепаратисти набагато гірші, ніж ті, що зі зброєю в руках, тому що вони начебто патріоти, а насправді... Вони тут і підриваються. Так, да, тому це теж показовує... Показували, ну, з Корбаном взагалі тут, чесно кажучи, ну, налякати, це завдання було, налякати, ну, звісно, певну сторону. Але куди людина дінеться, на що арештовувати хвору, так чи інакше, хвору людину? Мати паралізована, батько з матір'ю, у нього діти, куди він поїде? Він і не поїхав би. Да він, ну, нехай він так поводиться епатажно, але я думаю, що в цьому випадку це не... Судді, які апеляційного суду, які тікають за кордон, там, і всі інші названі вище. Так що тут це показово, і, ну, чим це відрізняється від того режиму, який робив це з Тимошенко? Там, так, ну, абсолютно тут... нічим. І гірше того, що влада робить ж гірше для себе, тому що дійсно Корбан, я його не приводжу в ранг святих людей, да? Але я кажу за конкретні справи. Це людина, яка майже там кожного тижня була на фронті особисто, привозив безліч амуніції, бронежилети, звільняв касти, хлопців наших. І звільнення, і забезпечення, і батальйон Донбас також забезпечував, і починаючи від бази відпочинку, ще самої першої, коли батальйон Донбас ще не був у складі Нацгвардії, і харчування, і останні там часом три безпілотники дав нам на батальйон. Тому просто що, ну, так, це небезпечні це речі для самої. Вибіркове правосуддя, воно страшне. І знов таки, як було, так воно і є. Людина десь, а зараз людей, які нижче рівня жебрацтва навіть живуть в нашій країні багато, хтось курку вкрав, хтось іще, їх переповнені і СІЗО, і тюрми. Ну, в СІЗО от хлопець загинув, це теж буде замотуватися так, щоб не зачепити, там, кажуть, директор, начальник цього СІЗО, і один з родичів очільника Кабміну. Так що тут багато чого треба міняти, і міняти швидше. Тому що у нас все менше і менше часу до того, коли ми вже сягаємо. Ми на дні, але треба підніматися. Для того, щоб піднятися, треба реально швидко робити ці реформи. Вони ж можливі, дуже багато талановитих в тій же армії, молодих офіцерів. Вже з бойовим досвідом, так. Яких в Генеральному штабі не вистачає в Міністерстві оборони. А там стара гвардія, так звана, розпилює бюджет. Зараз мільярди і мільярди, і ще мало кажуть.
На жаль, розпилюють. Там бачив, Євген, там фортифікаційні споруди, я теж нещодавно був. Де вони, оця стіна, на яку стільки мільярдів було виділено? Ну, насправді є. Є лінія оборони, яка тягнеться. Ну, те, що я, наприклад, бачив від Маріуполя до Волноваги, туди, в сторону Донецька. Але якість і інженерна робота на дуже низькому рівні. Тому що навіть якщо там ти заходиш в цей ДОТ, то внутрішні стінки, вони не обкладені там сіткою, наприклад. І коли там влучає снаряд, все снаряд тебе витримає, але ця бетонна крошка, вона лупить не гірше куль, на жаль. Ну, тобто, і таких речей, ну, це дуже там безграмотність. А абсолютно в областях, які є прикордонні з Росією, там і не намічається нічого? Там нічого не намічається. Я був влітку на кордоні з Росією, вище Луганської області. В Луганській області, так, трошки вище, там, де наш кордон під нашим контролем. Там гуляє поле, вітер. Просто ось так. Ну, не те, що там рва навіть нема. Тобто там не то, що стіни, там нема рва, ти просто йдеш по полю, і стоїть табличка «Кордон України з Росією». Все, ти перейшов, ти в Росії. Ось вам і стіна, і в мене навіть фотографії в Фейсбуці з цього. Тому давайте якось інакше жити. Я думаю, що тепер уже, якщо існує народний контроль на цьому майданчику, такі факти будемо викладати, фото, відеофакти, і очищатися. Іншого виходу немає, треба міняти докорінно систему. А система має створюватися ось такими людьми, як мій сьогоднішній співрозмовник, і нічого боятися давати молодим. А поруч з ними мають бути чесні, незаангажовані професіонали старої гвардії, але не такої старої, про яку Євген розповідав. Так що спасибі за участь в програмі, Євгена. І я сподіваюся, наступного тижня, якщо будемо оглядати, уже щось, можливо. Хтось щось зробить для нашої держави. Ми вдячні вам, шановні телеглядачі, за розуміння, за вашу активність, до речі. І до нових зустрічей в ефірі. До побачення.